Это есть день, який дав нам Пан, який дав нам Пан. Зрадуємся, Ісу тешимся, Ісу тешимся. Это есть день, який дав нам Пан. Зрадуємся, Ісу тешимся. Это есть день, який дав нам Пан. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Пан с вами. Збираємося кожний второк, а заступництва святого Архангела Михайла просить у наших інтенціях, ксьондз Олександр молиться у всіх інтенціях складкових, які були прочитані про заступництво святого Архангела Михайла, как по всім збулася святая воля Божия. Я молюся за померлую Махина Регину, у Владимира Браздовскую Эмилию, просячи для них о Божьей милосердности. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую охрану. Споглядаюся Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что совершил я вины, думкою, словом, ушинком и занятием. моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. У всемогутный Боже, учини, как святкуючи таємницю з мертвих повстання Пана, мы згодно переживали радость нашего избавления, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Аминь. Читание книги Дела апостолов. Ты, кто рассеялся за Галилею, что сталися после Стефана, дойшли аж до Финикии, Кипра и Антиохии, и никому опрочь Юдею не обещали слова, некоторые из них были скифы из Киринея. И они пришли в Антиохию и промовляли так само до греков, проповедуючи Пана Иисуса. И рука Пана была с ними, и великое множество поверило и вернулось до Пана. Вестка про их дошла до костела в Иерусалиме, и послали Варнаву в Антиохию. Когда он пришел и бачил день ласки Божией, узрадився и захочел всем, как щирым сердцем тривали Пані. Бо й он был муж добрый, полный Духа Святого и веры, и шмат людей прихилилось до Пана. Потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла, і коли знайшов його, привів в Антиохію. Увесь год вони працювали разом у костьолі і навчали велику кількість людей. У Антиохії упершиню учні були названі християнами. В це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Хвалите Пана все народы, хвалите Пана все народы. Умацование Его на святом
Пан брамы Сиона, пользу все шатры Якова, обвешается Твоя хвала, город Божий. Хвалите Пана, все народы. Узгадаю Египет и Вавилон сирот тих, хто відає м'яне. Ось вельмістяні і тих з Ефіопії скажуть, той там народився. А про Сіон будуть казать, кожний чоловік на нім народився. И всемогутный Яго Цаваот. Хвалите Пана, все народы. Пан напишет переписи народов, гэты там народился, и в танцы будут спевать, у Тебе все криницы мои. Хвалите Пана, все народы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Овечки мои слухают голос свой, кажа Пан, и я ведаю их, и они идут со мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Лотве Яна. И было тогда в Иерусалиме свято посвящение святыни. Была зима, Иисус ходил у святыни по бабинце Соломона. Обступили его юдеи и казали ему: «Доколь будешь тримать нас у непевности, коли ты Мессия, скажи нам открыто». Иисус отказал им: «Я сказал вам, и вы не верите. Справи, які я чиню у ім'я Отця Моего, свідчить про мене. Але ви не верите, бо ви не з моїх овечок. Овечки мої слухають голос мой, і я ведаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя навек, і вони не загинуть ніколи, і ніхто не вирве їх з рук моїх. А Отець мой, який дав мені їх, больше за усіх, и никто не может вырвать их с руки Отца Моего. Я и Отец одно». Это слово Пана. Я чую у сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус далі говорить об тим, що з'являється добрим пастирем, але бачимо у першій черзі, що є овечки добрі, а є древні овечки. Перші, про яких Ісус сказав, що вони не належать до Його стада, це ті, які задають Ісусу, так можна сказати, вельми смішне питання. «Доколь будеш тримати нас у непевності, коли ти Месія, скажи нам открыто». И Иисус одразу им отказывает: «Я сказал вам, и вы не верите. Справи, які я чиню у ім'я Отця Моего, свідчать про мене». Бачимо, що ті овечки справді непослушні, не слухають Ісуса, не звертають увагу на те, що чинить, попросту шукають чогось іншого, і якби у своїй голові мали вовле інший образ Бога, і гэтага патрабують від Ісуса. Але одразу Ісус говорить про ті овечки, які є з Його стада. І тут вельми пригожа показано, що вони роблять. І перше, що треба зазначити,
Авечки моє слухають голос мой. Перше, що найважніше, це слухати пастора. І так можна звернути увагу на просту і звичайну нашу молитву. Найчастіше, і эта молитва виглядає так, що ми говоримо нечто, ми промовляємо до Єсуса, ми говоримо. Але чи у нашому житті так само є момент на молитву, як Ісус промовив, як у хвилині тишини посидіти і подумати о адорації Ісуса Христа, а що ти хочеш мені сказати? Бо тишина, вона сама тяжка, що може бути, але у тишині може нам Ісус сказати. Іншим так само пунктом, який може допомогти, це слухання у того, що написано у Біблії, у Слові Божому, бо так само там Ісус промовляє. Там записано 10 Божих заповідей, там інші прави, заповідь любові, поводи яких маємо жити. Але накольки я слухаю голос Ісуса? І коли я буду добре слухати, то конкретно написано, и я ведаю их. И поэтому вельми важно дать промовить Иисусу до моего сердца, бо Он лепей ведає меня. И Он лепей ведає, чего я прагну, чего мне теперь вельми бракує. И поэтому вельми важно дать, как Иисус Христос промовил, как я спознал себе, я что вижу. Далей яны ідуть за мною. І коли сапраўды я добре послухаю голос Єсуса, коли я убачу свої якісь недохопи, то перше, що найважніше, з гэтым треба попросту вирішити. Нешта треба зробити, та попросту істи за Єсусом чистим серцем, чистою душою, як істи до того найважнішого целю, об яким сьогодні говорить Єсус. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть ніколи. Бо дорога нашого життя, коли ми будемо йти побач з Єсусом, то назавжди ведемо до збавлення, до радості життя вічного. І поэтому вельми важно запитати, до яких овечок я належу, чи до этих добрих, чи до злих. Праз Ісуса Христа, який моцею свого з мертвих повстання переміняє і узбагачає нашим життям, довіримо Богу потреби усіх людей. Молимося за святий Костьол, як усім людям обвіщав радісну новину об збавленні. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося за пастора Костьола, як у воскреслий Христос підтримував їх своєю ласкою. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за помирающих, как переможца смерти Иисус Христос принял их у своего владарства. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, особливым чином за Махину Регину, Владимира, Бразовскую Эмилию, просячи для их радости життя вічного. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимося по всіх інтенціях, які заносимо до Бога про заступництво святого Архангела Михайла, особливим чином молимося за нашу батьківщину, наш народ, а так само в інтенції оборону світу від зарази, за всіх хворих, за лікарів і за померлих. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как мы позбегали гневу и спречек, и усюди несли любовь и спокой от Ивана Христа. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Боже, переможця смерти и дался життя, выслухай молитвы Твоего Костела и учини, как Твое избавление могут дышать усім людям, праз Христа Пана нашего. Амінь. А я дарую, Пане мой, все мое житье, и Тебе Бог назавсёды, это мое сердце.
Твою, Пане мой, все мое житье, и теперь я Твой, назавсёды, это мое сердце победи. Ты любовь моя, одиная. Молитесь, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему простору. Panie nasz Boże, uczyni, jak my zawsze dziękowali Tobie, składając Twoją paschalną ofiarę. Niechaj niespłynne działania łaski i odkupienia stanie dla nas przyczynою wiecznej radości wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchom Twoim Uchodu serce. uznosim ich do Pana, Podziękuję Panu Bogu naszemu. godna weda i sprawiedliwa. Zaprawdy godna, weda i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, как мы Тебе, Panie, завсёды славили, а особливо в этот час больше урочисто вещами Твою хвалу, коли Христос был охверован, як наша Пасха. Ем перемог грех и смерть, обновил все створение и нам вернул страченное житье. Тому откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспынно ускликаючи: Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вершинах, благословленный Тот, кто приходит в имя Пана, Госанна на вершинах. Справді Божа Ти святий, криниця усялякої святості. Тому просим Тебе, освети гэтые дары красою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, każący: Берите и пейте с его все, бо это есть киелих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это czynicie на мою память. Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Uspomínajúci śmierć z mŕtvych powstania Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Panie, хлеб życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усих нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятный, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удостоверяй его в любови разом с папом нашим братишком, бискупом нашим Казимиром и усим духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволим убачити святло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, как мы заслужили в делу в житті вечном. В едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юсопом Неебранником,
со святими апостолами, со святим архангелом Михайлом и всеми святыми, які святым уподобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христом Ему Христе, tak Jego żałojem wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia Baszana i chwała, razu się jak i wieczny ja. Amen. Називаємо дітьми Божими і ими з'являємося, тому осміливаємося казати: Отче наш, который рос в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво супокоим дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы всякого неспокою, czekali исполнения счастливой надеи и притча Збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Твое володарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna z Twojej woli, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczny ja. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Яки дарешь на себе, какие свету, зимуйся над нами, баранку Божий, яки дарешь на себе, какие свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки дарешь на себе, какие свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Ягоною. Пане, я не могу, как Ты вошел на меня, але скажи только слова, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Miłosierny Ojcze, wysłuchaj naszej modlitwy. Uczyni kapudelu tajemnicę odkupienia, pomagał nam użyć czasowy i przyjął nas do radości wiecznej przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławia Bogu Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Za chwilinku odwołuję modlitwę i zapamiętnych za Michała Archanioła. Z tym pomolimy się Januszką Michała Archanioła u wszystkich tych intencji, jakich była sprawowana Święta Msza, tak samo tych intencji, jakie nosił w głębi swojego serca. Pomolimy się za zapamiętnych Marcina Regina, Władimir oraz Rozowska Emilia. Władarka niebo ścieżcia, Alleluja. Будуя Бога сердцем носила, аллилуйя. Воскресенный проказывал, Аллилуйя. Богу за нас молися, аллилуйя. Веселися и радуйся, Панна Мария, Аллилуйя. Бог воскрес, Пан родила, аллилуйя. Молимся о божестве и праздному воскрешения Твоего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Наполните радостью, учени просим, как раз заступництва Его Матери, Панны Марии, мы отримали радость вечного життя. Раз Христа, Пана нашего, хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я благословен теперь и всюду и на веки вечные. Аминь. Добрый Jezu, nasz Panie, Дай вечное спочивание. niechaj spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty Archaniole Michale, Wyraży nas uznawami, bądź nam obronem, suprać pokusy i własne Słowa Ducha. Покорно просим, niechaj Jego zniszczyć Pan Bóg, a Ty, Kняzie Wojska Niebieskiego, mogutności Bożej, skidł piekła szatana i інших złych duchów, які на згубу душ снують по світі. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Święty, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Święty, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Święty, zmiłuj się nad nami. Od pożaru, wola Twojej zakazy, barani nas Boże, a ratowej i niespazionej śmierci,
і грешника, ця Його просить, вислухай нас, Божа. Боже, приди мне на допомогу. Пані, Боже, і не